танці, співи та подарунки. Таким на вихідних видався захід для діток. Рівненські волонтери влаштували свято посмішок для малечі, яка вимушено покинула домівки. У свою чергу усі дітки готувалися до зустрічі зі святим Миколаєм. Увесь рік були слухняними і терплячими. Найменші навіть встигли вивчити вірші. Ти приносиш вкусний дім, радиш багато. І даруєш нам усім радощ багато. До Миколая у всіх єдине бажання – перемога України. Щоб війна закінчилася і можна було поїхати вдома. Родина переїхала із Херсонщини ще у травні, рятуючи діток. Тут розпочали життя із нової сторінки. Багато із чим сім'ї допомогли волонтери. Менший народився перед війною. Буквально там за 4 дні йому пройшло і війна почалася. Ми тільки з роддому виписалися. Це дуже тяжко, якби всього дуже… Там і свої ліжечка, і стульчики для годування, то й все є. А тут ти розумієш, що ти з нуля все починаєш, і треба десь його брати. У вас дуже молодці волонтери, дуже великі молодці, тому що вони допомагали, і ліжечка в нас зараз є, і стільчик для годування. В принципі, якби волонтерам велике дякую. А сьогодні, окрім вже звичної допомоги у вигляді побутових речей, волонтери передали діткам солодощі та символічні подарунки. Також аніматори залучали малечу до різноманітних конкурсів. Дітки танцювали та співали патріотичні пісні. Попри свій юний вік, гімн України знають усі. З ідеєю влаштувати атмосферне свято для малечі, яка вимушено покинула домівки, до рівненських волонтерів звернулася Анастасія Калініна, активістка із Херсонщини. Саме вона і стала ініціаторкою цього заходу. Каже, у новорічно-різдвяний період, як ніколи, хочеться подарувати діткам чудо та додати віри у диво. Хотілося їм просто свято подарувати, і нам це вдалося. Вдалося завдяки місцевим людям з міста Рівне, підключилось дуже багато людей. Хто допоміг рукавичками, хто носочками, хто солодощами, хто соком, хто мандаринками. Ми сформували 75 пакетів і в нас вийшло подарувати і порадувати цих діточок. Тому я дуже рада і вдячна людям, котрі приєдналися і стали частиною Святого Миколайчика до нашого свята. У свою чергу місцеві волонтери допомогли із подарунками та організацією концертної програми. Катерина Марчук каже, для малих чи хотілося передати усю свою любов та тепло, адже вони цього потребують. Сьогодні були сльози радості і сльози подяки. Я скажу, що найголовніше, що ми можемо зараз дати для цих діток, це своє тепло, свою увагу і щасливі емоції. Ми хочемо, аби вони відчували себе як вдома. Я скажу, що емоції переповнюють, адже саме цього ми хотіли сьогодні і добитися, нам це вийшло. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.